Привіт, друзі! Сьогодні ми глядаємо паленку черги, так? Пойдем. Центрі Бангкока. І ми покажемо, які товари ви тут можете знайти, скільки вони коштують, і що цікаво взагалі тут можна побачити. Ми на ринку Чатоджак зараз. Це один з найвідоміших ринків, де можна придбати одяг, всілякі дрібнички, цікаві, унікальні речі. Футболки, ремені, платтячка за 90, 200 бат, 230, сумки, пані приладдя. 1,80, 2,50. Такі креветочки. Ароматні палички. Пічки, квіточки. Такі просочуються аромамастами. І пахнуть. Ой, до речі, такий контакт. Виставляєте квіточку в ямку з ароматичним маслом. Масло просочується, насичує квіточку і випаровується квіточку. 200 бат. 120. Ось такі штанці дуже популярні у туристів. Бачите, і жінок, і чоловіків, і молодих, і старих, всі ходять ці штанці. 100, 120. Маляцька тематика для діток. 50 чортики. Шарфи. Гарні. Горячо. 100 бат за шарф, за колки для волосся, 20 бат. А це для їжі, я так розумію. Цвіт палочок, 10 бат. Ложки з кокосом. 650 бат і вони ваші. Це з кокосом виробити. Можна знімати. Це для свічок, ставочки, тарілочки, скриньки. А що тут цікаві скриньки? 150 бат. Ну, такі це палочки для їжі. Соусмички там плечки. Це доставки для палочок такі, для макітні. Черепашка. З кокосу, все з кокосу. Що, на вашу думку, тут найцікавіше? Кажіть, дивіться. Мікроложечка. Окуляри. Ага, Ray-Ban за 100 бат. Красиво. Абереги для будинку. Половлювачі снів. Це був фільм про подібне мове. Кабелі. Селфі-палки. Я люблю Бангкок, жарені, печені. Тайці не їдять телятину, вони їдять лише свинину, курятину, рибку. Але телятину вони не їдять ніколи. Це як заборонено буддизмом місцевим. Все м'ясо, яке ви бачите, переважно свинина. Футболки 200. До речі, стосовно того, як ринок організований, всередині під навісами працюють вентилятори зазвичай. І там досить комфортно. До речі. Звичайно, є вори. І треба бути обережнішим, коли ви тут ходите. Як на будь-якому ринку. Окуляри за 39 бат. You want to buy? Це 50 байт за подібні іграшки. Полуниця 20 байт. Цікавий стиль одягу. Та мать. 200 отака маєчка, 200 байт футболка, 200 спідничка, але разом 390. Традиційна морозиво.
там лід знаходиться, вони заливають всіх, і він замерзає, виходить на палички морозиво. Стобат 250, 165, 300, 180, 250. А, 180 бат. Це ананаси. Кавунчик. Його одразу нарізають вам. Світяться в ультрафіолеті. І ще вам видно. Мілітарі. Стиль. 350, 290. Знову стандартні туристичні штаники. Гарні традиційні. 100 бат за такі шарфики. Сто відсотків кашемір. Так, це вироби з раковин. Так, це тут знаходиться поштовий офіс, в якому можна відправити те, що ви придбали, до вас в країну. І отримайте вдома по приїзду. Тайське алфавіто, гроші тайські. Амулети. Стилізовані вироби. 179, 199. From Rayon. Rayon? Rayon. А ось тут серія з DHL. Де теж можна прямо на ринку придбати і відправити. Єврозона 1, Єврозона 2, Австралія, Нова Зеландія, Канада, США, Гонконг, Сінгапур, Малайзія. Максимально 320 бат за кілограм. Це теж поштовий сервіс. У сайті можна подивитись інформацію про ці брилочки різного розміру, які хочете. 10 бат, говорять без скидки. Штори 200, 250, 300 і 480 бат. Совушка 660 бат, така совушка. І велика 1000. Цікаво, Енді. Така. 300. Дивний розподіл цін. 20. Слоник. 390. Рибка 130. Ручна робота. Поросята. Гошка 320. Дикарпов формат-пал. Але разом 500. 320 пляшка шпоника. 230 маєчки. Але 3 за 600 можна взяти. Співали, так? Брюстлю. Yes. Гага. Гага?
багато цікавих витворів мистецтва. $1,400. Цікава вишивка. Бачите, це не надруковано, це вишита. Ось тут морозиво кокосове за 30 бат. Там кокосова кружка і набирають морозиво кокосове. І далі є скляночки, які можете набрати те, що вам хочеться. Хочете, додайте солоної кукурузки, всяких маринованих речей. Хочете чогось солоденького. What is it? Це все з кокосу. Смачно? З кокосиком? На. Дуже добре. Табличка. Навіть не знаю для чого. Корзинки. Традиційний музичний інструмент. Рахуй для айфонів 5S 35 бат. Чесно скажу, мені мило не подобається. Мило має дуже гарний вигляд, дуже гарний аромат, але коли починаєш користуватись, то запах у нього зовсім інший. 100 бат футболочки. Ну, якщо ми щось пропустили, що вам насправді було б цікаво глянути, то ви кажіть. Ми тут частенько буваємо, можемо записати. Оце 780 бат. 780, така лампа. Це теж 780. 480 квіточка. 280. Такий жирафик. А ось велика жирафа 1300. Це й голова на пружинці. А ще й лампа тут всередині. Ви подивіться. Цікаві вироби такі. Паук 380. Це відкриточки 10 бат за штуку або 12 штук на 100 бат. Клок? Пластик. Пластик клок? Мозаїка. Сумочки. 159 бат. 2 штуки 306 840. Подібні сумочки. 139. А. Оце 2600 страшне. 1400, 800, 500, 600. Цікаві. Ми будемо виходити з ринку і йти далі. Дякую, що дивились.
наше відео, підписуйтесь, лайкайте, коментуйте. Кажіть, що вам хотілося побачити, і ми це знімемо для вас. До зустрічі!